греки? Звичайно, ні. Чому я рука? Зараз я тобі розкажу. Суть цієї вистави в тому, що мама розказує своєму особливому хлопчику, чому він такий, і дуже в простій доступній формі у вигляді казки розповідає про таку цікаву хромосому, яка дуже любила обійматися. І в результаті в 21-й парі їх вийшло не дві, а три. І саме такі люди, які мають ту лишню хромосому, це називають їх сонячні, або ще науково їх називають люди з синдромом Дауна. Місто різних, місто рівних. Це гасло дійства, яке організували представники громадської організації «Інклюзивні студії» та театральної студії «До гори Дригом». За словами керівниць цих студій Наталії Шнит і Алли Доманської, це творчий експеримент, який створює рівні можливості для артистичного самовираження дітей з інвалідністю та їх однолітків-артистів. Навчатися виступати на сцені однаково, це роблять і наші діти, і сонячні дітки. У них всіх є свої і капризи, і нехочучки, як ми називаємо. Ось, і настрій буває не той. Але ось саме зрозуміти, що одні люди можуть робити одні ті самі речі так, а інші інакше, це дуже важливий, як на мій погляд, момент в цьому процесі. Олена Тарнавська прийшла подивитися виставу разом зі своїм братом, у якого синдром Дауна. Жінка каже, останніми роками суспільство стало ліпше ставитися до таких діток. Тоді, наприклад, мій брат не відвідував загальну школу. Вчителька ходила додому, і це був вибір моїх батьків. І в ті роки суспільство намагалося створити ілюзію, що таких людей не існує, їх просто немає, на це закривали очі. Вони не могли вчитися, не йшла мова про те, що такі люди будуть реалізовувати свої таланти і взагалі бути серед нас. Голова громадської організації «Інклюзивні студії» Наталія Шнит розповіла, на Волині проживає майже сотня діток із синдромом Дауна.